На варті психічного здоров'я. Нині Львівська психічна лікарня відчинила свої двері, аби показати, що відбувається у стінах медзакладу. Яких змін очікувати невдовзі у будинку душевнохворих, знають мої колеги. Нині у Львівському будинку для душевнохворих святкують День психічного здоров'я. Пацієнти медзакладу презентують свою творчість на тему «Золотої осені» і кожен пишається своїм виробом. Щороку хворих на психічні розлади все більшає. За статистикою, близько 48 тисяч осіб перебувають на обліку у Львівській області. Це є шизофренія, біполярні розлади, органічного походження і розумова відсталість. Тобто вони йдуть, в принципі, в одній пропорції, періодично змінюються, але це ж, ви зрозумієте, може залежати від простого, так би мовити, корекції обліку. Проте статистика є умовністю. Насправді людей з психічними відхиленнями куди більше. Але через те, що вони чи їхні родичі звертаються занадто пізно, невеликі розлади переростають у хронічні і важковиліковні захворювання психіки. Довгі роки психіатрична галузь не змінювалася, а ті, хто одного разу потрапляв у такий медзаклад, залишалися тут до віку за міцно зачиненими дверима. Нині ж в області планують реорганізувати психіатрію. Психіатрія не має бути закритою зоною. Психіатрія має бути відкрита. Ми хочемо позбутися всіх стигм і тих, знаєте, таких табличок, що той з психоневрологічного диспансеру, той з Кульпаркова. У нас нема малої і великої психіатрії, а в нас є психічне здоров'я мешканців Львівської області, яке реально потребує дуже серйозної підтримки. А от щодо подальшої долі Львівського будинку для душевнохворих, то тут вже планують вагомі зміни. Хочемо облаштувати сучасне приймально-діагностичне відділення психлікарні, яке дасть змогу набагато якісніше десь здійснювати лікувально-діагностичні процедури, логістику хворих, десь збалансувати госпіталізацію і використовувати ліжковий фонд більш ефективно і за призначенням. Також в області невдовзі створять спеціалізований центр психіатрії. Юридична одна особа з філіями, з навчально-тренінговим центром, з розвитком, співпрацею з університетом медичним, з католицьким університетом і зарубіжними клініками і благодійними організаціями. Ну і, звичайно, ще раз повторюсь, покращення всієї матеріально-технічної бази. Відтак, з 2019 року в програмі розвитку медицини Львівщини планують впровадити цільове фінансування саме психіатричної галузі. Кошти надходитимуть з державного та обласного бюджетів, а також від спонсорів та з благодійних внесків меценатів. Оксана Павлишин, Григорій Сюськін. Правда тут.